І це не єдине, що поєднує нас як друзі. Так, бо у нас дуже багато спільного. І ми не уявляємо собі життя один без одного. І якщо хоч хтось щось скаже про одного з нас, то всі інші заступляться за нього. Бо немає у світі вірніших і надійніших друзів, ніж ми. Навіть у казках та фантастичних фільмах ви не зустрінете таких, як ми. Бо таких, як ми, не існує. Окрім нас. Ми найкращі друзі. Це ми говоримо не для того, щоб виграти в цьому конкурсі, а тому, що це так і є. Так, якби ви бачили, як ми піклуємося один про одного, хвилюємось, допомагаємо. Та ми іноді самі собі заздримо, що ми такі є, вірите? Якщо комусь потрібна допомога, то ми тут як тут, завжди поруч. І чим би не закінчився цей конкурс, ми все рівно залишимось друзями. Найвірнішими, найвідданішими, і це назавжди. Тому що ми єдині і неповторні друзі. Що це було? Може хтось пояснить? Це просто якийсь кошмар. Так награно, так нещиро. Жах. Я сама себе не впізнаю, наче мене підмінили. Вщипніть мене хто-небудь, щоб я зрозуміла, що я не сплю. Ні, це був не я. Мене просто підмінили. Хоча я дійсно ставлюся до вас, як до друзів. Я теж за нашу дружбу. Але так показово. Вибачте мене. Припиніть. Сил більше немає від нещирості. Давайте зробимо паузу. Ви були для мене усім, але тепер я не знаю, як себе поводити. Що це було? В голові не вкладається. Ми ж завжди були друзями. І раптом. Я боюся йти додому, що я скажу батькам, які запитають, ну, як пройшло? Батьки, я не знаю, як вам в очі дивитись після всього. Я навіть не бачу виходу з цієї ситуації. Це ж уся школа буде про нас говорити. Тебе хвилює школа, я не знаю, як з цього класу вийти. Що станеться з нашими стосунками? І як же все було добре. І тут цей конкурс. Жах. Жах. Хлопці, дівчата, що відбувається? Я теж нічого не розумію. Ми проводили дівчат додому, ходили в кафешки, веселились. Нашій дружбі заздрила вся школа. І що тепер? А ми вам допомагали з уроками, пригощали смаколиками, які готували вдома. Разом готували з шкільних вечорів, вчили пісні. Ми ходили в гості один до одного, і усі наші батьки були раді цьому. Ми завжди із задоволенням приймали подарунки і квіти, які ви, хлопці, нам дарували. Ти вважаєш, що зараз доречно про це згадувати? У цю складну хвилину, коли рушаться наші дружні стосунки, ти думаєш про квіти? Я навіть про їжу не можу думати, хоча зазвичай я їм у цей час. Квіти, їжа, дівчата, ви що? Що відбувається? Ви не відчуваєте, яка ситуація склалась? Що це було? Та просто конкурс. А ну повтори, що ти там сказав? Так, нам усім цікаво, чи нам почулося, чи це насправді. Тут у всіх така трагедія, а ти так просто говориш? Це нас насторожує. Ти на нашому боці чи ні? Максим, ну дійсно поясни. Може ми зрозуміємо і все вирішиться? Ми ж теж люди. Зрозуміємо. Говори. Та я ж кажу, це просто конкурс, а ми щось завелись. Максим, поясни. Така наче пороблена. Що це було? Хтось пояснить? Та нам вже пояснили, це був просто конкурс на кращих друзів, і ми зіграли його до кінця. Але ви не пересварились. Оце кіно. Але ж які ми молодці. Я навіть не розумію, де ми справді. Чи зараз, чи тоді на сцені. Головне, що ми не посварилися. І далі будемо друзями ходити в кафешки. І додому один до одного. І скрізь разом. Чекайте, а чим вже закінчився конкурс? Так, мені теж цікаво, чи ми там шокували усіх. Я уявляю їх обличчя. То ми перемогли чи ні?
у конкурсі на кращих друзів. То чому ти засмучений? Так, адже ми перемогли. Бо там сказали, що ми найкраще зіграли друзів. Розумієш, зіграли. Зіграли? Стоп, друзі, про що ми зараз взагалі сперечаємось? Ми взяли участь у конкурсі «Найкращі друзі» і чесно виграли його, бо ми дійсно справжні друзі. Так, ми не граємо, не робимо вигляд. Ми щиро хвилюємося про кожного з нас, допомагаємо, підтримуємо. Якщо згадати усі наші історії, то можна не один пригодницький роман написати. Так, хлопці? Та 100%. А я чомусь дуже засмутився через те слово «зіграли». Весь день про те думаю, ніяк з голови не йде. Ми дійсно найкращі друзі. І стільки всього було за роки навчання, і ми це довели неодноразово, вчинками, а не словами. На жаль, так буває в житті. Хтось видає себе за друга та робить вигляд, що таким є. А хтось щоденно, без будь-яких нагород та конкурсів, доводить, що є справжнім товаришем. Головне, треба вміти вчасно розгладіти це.